Пані Ірина та пан Віталій – нетипова родина, як здалося на перший погляд. Чоловік та жінка – свати. Зайняли одну з кімнат селиського шелтера. Добрий день. Добрий день. Можна до вас у гості? Можна, будь ласка, заходьте. Розкажіть, як ви тут облаштувалися? Та ось дивіться. Зручно нам тут, тепло, хорошо, не бомблять. Спимо спокійно. Все хорошо. Годують нас. Ну, цим самі дивіться, все добре. Це вже четверте поселення переселенців, які втекли від війни з Авдіївки. Вже встигли і облаштуватися. Сюди приїхала моя дочка з внуками. Вони жили у школі. І ми приїхали до них. В марті місяці? В апрелі. Ні, то вони в марті приїхали. Ну, вони в марті. А ми в апрелі вже приїхали. Потім дочка звідси поїхала в Кам'янське і Пропетровське до чоловіка. Ну, а ми залишились тут, тому нам їхати нікуди. Приймають дуже гарно, кормлять, бачите, що нам побудували. Є всі умови для проживання. Прибирають по черзі, допомагають у їдальні та по господарству, волонтерять, а також доглядають за дітьми, аби батьки могли бути теж корисними. Зомбі. Это жирная база ихняя. Она надела, как они. Я друзья в тебе. Есть только один друг. Его. Но он живет не в нашей комнате. Подобается тебе тут? Ага. Хто чим може. У шелтері проживають усі за принципом самоорганізації. 10 кімнат на 34 особи. Наразі розмістилися 24. Це наша кухня. Маємо 2 холодильника. Це плита електро, це газова тимчасова, все з тим, що временно відсутствують. Ну, поки як то так. Тут питна вода, це наш посуд, це теж посуд і, ну, не знаю, якось так. Тут діють чіткі правила поведінки, обов'язкові для всіх мешканців, аби тримати дисципліну і порядок. Призначили і адміністратора. В мої обов'язки входить навчити людей контактувати між собою. Також закупівля речей, так, що потрібні для побуту. Тобто той же самий туалетний папір, миючі засоби. Дивитися, щоб все було в порядку з тими ж самими кранами. І взагалі дивитися за порядком в шелтері, щоб ніхто не ходив випивши, щоб люди були дружелюбні, щоб вони вміли спілкуватися між собою. Селиський шелтер – це тимчасовий безкоштовний прихисток для переселенців з комфортними умовами для перебування до півроку. Це час на соціалізацію після того, як оговтаються, а далі – у вільне плавання. Контингент – люди з окупованих територій та зон бойових дій, яким нікуди йти. Здебільшого це відселені зі шкіл, садочків, де стартував навчальний процес. Тут можна створити як велику сім'ю, і якщо зараз люди трошечки ще притруться, вони всі звикнуть один до одного, і ми їм будемо в цьому дуже допомагати. І я думаю, що вони зможуть стати єдиною сім'єю. Намагаємось, знаєте, ці майстер-класи, вони дуже-дуже зближають людей. Тобто перший майстер-клас організувала я, то було малювання маків, я думаю, це не останній, бо всім дуже сподобалось, у всіх були чудові результати, для всіх тут був новий досвід. Потім Іночка минулої неділі робила майстер-клас з ялиночок. Так, уже всіх вийшли, всі були дуже задоволені. Тепер 3-4, я думаю, січня ми зробимо майстер-клас, я буду проводити зліпки пельменів. Викупили приміщення сільської ради, зробили ремонт, подбали про меблі та побут. Шелтер довели до ладу спільно громадська організація «Закарпатська асоціація місцевого розвитку» та благодійна організація «Комітет медичної допомоги у Закарпатті» за підтримки міжнародних партнерів.